Мене звуть Аня, мені 21 рік. Наразі живу з чоловіком, маю малесеньку донечку. Живемо щасливо, мені чоловік у всьому допомагає. Сенс мого життя – це тільки Анелінка, моя маленька донечка, квіточка мого життя, моя радість. Яка гарна дівчинка! Вже 12 років, як я перенесла складну операцію, у мене була пухлина головного мозку. Мені дуже дало назір, в мене атрофія одного ока і порушення координації рухів. Це не дало мені можливості закінчити університет. Я дуже хотіла стати психологом. Європейські програми дали більшу змогу мені втілити мою мрію в життя. Зараз мій час присвячений жінці і дитині. По цій причині я не можу піти на роботу, бо мушу дивитися за сім'єю. Мріяла би зі своєю дитиною подорожувати, їздити по всіх країнах Євросоюзу, побувати в Іспанії, в Чехії, побувати у Відні. Хотіла, щоб ми завжди були разом і щоб головне моя донечка виросла щаслива і була завжди здоровою.